цю хорошу справу, високу, шляхетну, дуже потрібну. І дякувати Богу, що є такі люди, які мають таке терпіння по міліметру дочищатися до тої істини, до тої правди. Це дуже важливо і дуже рідкісна якість. Тому нехай руки не болять. Голова буде ясна, а серце гаряче буде. Голи саме, ніколи не трутяться, ніколи руки. Навіть якщо ви тут сказали. Я всім дуже дякую. Дійсно, ну, 60, я не відчуваю цієї дати. І так от працював, і вже пенсіонер. Пенсію я тим збираюся, буду далі продовжувати працюватися, буду жити. І от, ну дійсно, от, аналізувавши свій от шлях, от як я пішов в 11 років, в 11 років я поступив в Республіканську художню школу, і з того часу я дихаю цим повітрям мистецтва, життя бурхливо війшло, це художня термінологія, постійна праця. Навіть от студентам, то в нас, знаєте, було, як кажуть, працювати, працювати, в труді і сконати. От ми такі були завзяті, в труді і сконати. Без кінця працюємо, постійно десь бігаємо. Тільки роботу, ну, про це мова, розумієте? Не було матеріалів. Зараз от я дивлюся в Луцьку. Можна купити любі ліці. Я закінчив, ну, інститут зараз академії. Я не мав таких інструментів. Зараз все є. Ніхто не малює. Ніхто етюди не пише. Всі труять. Це просто неймовірно. Зараз такі матеріали, ці кохінори там різні, сепії французькі, різних фірм. Ну, все є. Пензлів просто фантастичний вибір в Луцьку. Тоді треба було все діставати, кожен пензлів. У нас був там архітектор 3М, Оріон 2М, отакі вулиці. Але ми малювали. І от він все-таки вчився, коли ми виставляли роботи, наприклад, на шпалері, на голову шпалері, прибивався до рейки з версією, на ці шпалери наклеїли малюнки. То потім у нас, ну, два семестри, зимовий і літній, і коли йшла екзаменаційна комісія, спочатку кафедра малюнки, потім кафедра живопису, і наші роботи були п'ятірки і літера F, це фонд. Більшість моїх робіт в фонді, ну, зараз академії. Дуже мало робіт залишилося, щоб можна було взяти, от віддавали роботи там, ну, якщо 4, там 4 з мінусом, а там вже коли 5F, то забирали і все, ти не міг. Зразу там були лаборанти, які за цим слідкували. Кафедра малюнку дивиться, потім кафедра живопису, кафедра композиції, потім рада інституту тоді. По майстерню вони відходять і відбирали ці роботи. Ну дійсно, завдячуючи моєму батькові, теж він коли вчився, він побачив, що я не просто хлопці кажуть, ми йдемо, граємо в футбол. А батько тоді вчився в Заочному народному університеті мистецтв імені Крупської. Це навчання було заочне, там ви висилали літературу на цю тему. І я почав гортати, ну, в класі малював найкраще, там, все робив, всі газети, це без моїх рук не входилося. А потім, коли я почав копіювати з цих книг, Сірова, Репіна, Врубіля, те, що мені подобалося, там побачив, що це просто такі дитячі. Всі хлопці там гопки, цурпалки грають, футбол, тут Толя давай, а Толя малює, а Толя малює. Де зараз хлопці? Або спились, або вже, ну, не знаю, де хлопці, розумієте? Немає. А я от був такий наполегливий і завжди от щось робив своїми руками. От я в дитинстві зробив, от лиж не було, Поділля, половина села була солома, бездоріжжя. І коли я зробив такий, розкажу, щоб, ну, хто не знає, то лиж, у мене не було лиж, я зробив такі маленькі лижі, 15 сантиметрів. Ну зробив їх як натуральну копію, а це дуже складно, одним ножем, шило, ніжно, ну я так зробив, що там, коли показав вчителю, одразу цей експонат в район на виставку, і мене нагородили
поїздку і в Славуту на сльот піонера. Батько дав мені карбованця. Я поїхав і покуштував морозиво, пломбір по 19 копійок. Я 5 порцій з'їв морозиво, отримав ангіну, попав на 2 тижні в лікарню з ангіною. От я лежу в лікарні, потім в Берездолі. 10 кілометрів від хати. І коли батько з матір'ю приїхали мене забирати, і батько мені, а він тоді вже закінчував майже, вже був десь на 4-му курсі, приносить вирізку з газети, де об'являється, значить, об'являвся набір, це «Молодь України» газета, об'являвся набір в республіканську художню середню школу. І батько каже, почитаю цю замітку. Я почитав, батько каже, хочеш туди? Я кажу, хочу. Це ми десь 3 червня, а 20 червня екзамен вступні. А екзамени які? Малюнок, живопис, композиція. Композиція на вільну тему, а малюнок – це так, табуретка, глечик, яблуко, рушник на фоні сірої стіни, намалювати в місцево. Це ж саме акварельними фарбами. Ну, треба було послати характеристику і табель успішності. То ми з батьком 10 кілометрів йшли до пошти на Корець, бо там можна і на Берездів, але краще на Корець, бо там в Корці в базар можна було щось додому купити ще, ну, те, що необхідно. І ми пішли, грунтова дорога, плюс 35 в тіні. Ми туди пішли, назад іде, останній колодязь, напились води. Батько каже, добре пив воду, бо шлях більше води не буде. І потім, коли ми пройшли цей шлях, йдемо от стільки пиву, знаєте, грунтові дороги, аж коли. Прийшли до першого колодязя, попили води, пройшли 100 метрів, ще попили води, пройшли ще 100 метрів, ще попили води, уявляєте? Таке. Так, і точно 60. Хати без ріху, да. Собі лампи. Ну, це цікаво. І потім почалося. 11 років я студент, 11 років. Сам на поїздах, Славута. Від хати до Славути 50 кілометрів на переповнених завжди автобусах. З чемоданом, затюдником, з папкою, в беретці, з антенкою художницею.